Вітаю, дорогі семикласники! Готові? Озброїтесь навчальним приладдям і продовжуємо наші заняття. Сьогодні ми поговоримо про українські землі у складі Угорщини, Молдавії, Московської держави, а також про Крим і українське Причорномор'я в 14-16 століттях. Будьте уважними, звертайте уваги на картосхеми, нові терміни, дати та поняття. Отож, починаємо. Але перш ніж ми перейдемо до сприйняття нової інформації, давайте повторимо попередній матеріал. Для цього я пропоную вам заповнити пропущені в тексті місця. Не хвилюйтеся, я сподіваюся, що відеоурок буде у вільному доступі в інтернеті і у вас на все вистачить часу. Відповіді пересилайте вашим вчителям. Бажаю вам успіху. А ми продовжуємо. З початку 14 століття українські землі потрапляють під владу іноземних держав. Найбільше українських земель опинилося у складі Литви. Звертаю вашу увагу, Київщина, Східне Поділля, Східна Волинь, Чернігово-Сіверщина та Переяславщина. Не стояла осторонь і Польща, до складу якої увійшли Східна Галичина, Західна Волинь і Західне Поділля. Сьогодні нас цікавлять українські землі – Буковина, Закарпаття, Чернігово-Сіверщина і українське Причорномор'я та Крим. Почнемо із Закарпаття, яке ще в XI столітті потрапляє під владу Угорщини внаслідок процесів феодальної роздробленості у Київській державі. І дуже скоро в Закарпатті почав утверджуватися угорський вплив. Адміністративно-територіальні одиниці на Закарпатті називалися комітати або жупи, і очолювали їх намісники-жупани, що їх призначав угорський король. У руках намісників зосереджувалася військова, адміністративна і судова влада. У краї дуже швидко формується магнатське землеволодіння. Наголошую, що магнати – це великі землевласники з широкими політичними правами. До них належали переважно угорці. Українці ж становили прошарок дрібної шляхтичі. Пригадуємо, шляхтич – дрібний і середній землевласник, що не мав політичних прав. Але і серед магнатів були руські князі, які, незважаючи на те, що змушені були переймати угорську мову, звичаї, традиції, зберігали і своє, українське. Одним із таких людей був уже відомий вам Федір Коріятович. Вигнаний із Поділля литовським князем Вітовтом, він осів на Закарпатті. Був родичем угорського короля і, зверніть увагу, отримав від нього грамоту на володіння цими землями. За часів Федора Коріятовича посилився український вплив на Закарпатті. Місто Мукачево стало центром ремесла, торгівлі та господарського розвитку. Щороку тут відбувалися традиційні ремісничі ярмарки. Саме тут Федір Коріятович збудував православний монастир Святого Миколая. Із його іменем пов'язують і заснування відомого замку Паланок. А тепер увага! Завдання для вас. Відшукайте, самостійно відшукайте історичне походження назви замку Паланок. Ваші відповіді надсилайте мені на електронну пошту, яка буде до вашої уваги наприкінці нашого відеоуроку. Не забудьте вказати ваші прізвище,
номер навчального закладу і прізвище вчителя. Першим трьом учасникам гарантовані високі бали. А ми продовжуємо. Деякі історики вважають, що замок Паланок існував тут ще задовго до Федора Курятовича. Але однозначно ми можемо сказати, що саме завдяки Федору Курятовичу замок став форпостом, міцною фортецею на Закарпатті. За його наказом були побудовані нові башти, зміцнені оборонні мури. На черзі Буковина. Назва краю говорить сама за себе. Так, дійсно, тут було дуже багато букових лісів. У 1359 році Буковина під назвою Шипинська земля, увага, ще одне завдання, я думаю, ви здогадалися, яке. Прошу відшукати, звідки ж походить назва Шипинська земля. Умови ті ж. Перші три учасника, мій емейл, ваше прізвище, ім'я, номер навчального закладу та прізвище вчителя. Отож, у 1359 році Буковина під назвою Шипинська земля входить до новоствореного молдавського князівства і має права автономії. Сподіваюся, ви не забули, що автономія – це право на самоврядування в межах, передбачених загальнодержавним законом. Більша частина населення – селяни, які до 1916 року були особисто вільними. Впливовою політичною силою на Буковині залишаються бояри, які служили дружинниками, виконували адміністративні, військові і судові функції. З 1485 року розпочинається підпорядкування Молдавського князівства Османській імперії. Поступово зникає назва Шипинська земля, а з нею зникає і автономія, і Буковина надовго потрапляє під владу Османської імперії. Для краю розпочинається доба турецького володарювання. У 1490-1492 роках в краї відбувається величезне селянське повстання під проводом Мухи і Борули. Зверніть увагу на Хотинську фортецю, яка побудована якраз в той період, який нас цікавить, а сьогодні Хотинська фортеця відноситься до семи чудес України і щороку традиційно збирає не тільки відвідувачів з України, але й із-за кордону. Переходимо до північно-східних українських земель, з якими межує Московська держава, князі якої чомусь вважають, що українські землі належать їм за правом вотчини. Саме тепер відбувається постійна боротьба між Великим князівством Литовським та Московією за землі Чернігово-Сіверщини. Великий внесок у боротьбу із московитами вніс гетьман Литовського війська, тобто головнокомандувач Збройних сил. Князь із роду Рюриковичів, некоронований король Русі України, як його називали, Костянтин Острозький. Зверніть увагу на слайд. Саме він у 1514 році у битві під Оршею розгромив 80-тисячне військо московитів, маючи у своєму розпорядженні всього 35 тисяч воїнів. Історики гідно оцінюють перемогу під Оршею. Адже в такий складний політичний момент було збережено цілісність держави.
Перемога піднесла моральний дух воїнів, які, звичайно, занепали після багатьох поразок, і перекреслила можливість союзу Москви з європейськими державами. Але протистояння між Литвою і Московією продовжувалося. Повернути втрачені землі Литва вже не змогла. І до 1537 році на землях Чернігово-Сіверщини утверджується устрій, притаманний московській державі. Рухаємося на південь до причорноморських степів. У 15 столітті в результаті боротьби за владу в Золотій Орді її володарі, кримські хани, прагнули до одноосібного володарювання. Доля посміхнулася Хаджі-Гірею, звертаємо увагу на слайд, який у 1449 році оголосив себе незалежним володарем Кримського ханства. Наголошую, що Кримське ханство, як незалежна держава, утворилося внаслідок розпаду Золотої Орди і охоплювало території Криму, Придніпров'я, Приазов'я і Прикубання. Хан був верховним головнокомандувачем, правителем і власником. Він мав право на позбавлення життя і збереження його своїм підданим. Мав право ухвалювати закони, мав право заволодіти землею та іншою власністю підданих. Але ханська влада обмежувалася радою беїв. Звертаю вашу увагу, що беї – це старійшини найзнатніших кримсько-татарських родів. Ватажки родів і племен збиралися на загальний з'їзд – Курултай, що мав право вибирати і усувати ханів. Верхівку кримсько-татарського суспільства становила династія Гіреїв. Традиційно престол переходив до старшого сина. Але після смерті Хаджі-Гірея ситуація в Кримському ханстві була нестабільною через суперечки між нащадками правителя. І у 1478 році, звертаємо увагу на екран, нащадок Хаджі-Гірея Менглі, Гірей, змушений був визнати васальну залежність від Османської імперії. Відтоді Кримське ханство змушене було узгоджувати з імперськими правителями свою зовнішню та внутрішню політику. Зміна зовнішньополітичної орієнтації Кримського ханства спричинила руйнівні набіги кримсько-татарських орд на українські землі. Перший такий напад здійснив Менглі-Гірей у 1482 році. Було спустошено і пограбовано Київ, і відтоді напади стали регулярними. Ординці знищували все на своєму шляху. Людей забирали у полон, а хто чинив опір, убивали. Зажурилась Україна, бо нічим прожити, витоптала орда кіньми маленькі діти. Саме про ці часи співається в українській народній історичній пісні. Ясир, звертаю вашу увагу, це полонені, продавався на невільницьких ринках, найбільшим з яких була Кафа, сучасне місто Феодосія. Жахлива доля чекала і маленьких християнських хлопчиків, з яких робили найлютіше турецьке військо яничари. Цих дітей турки силою навертали у мусульманство.
До цього ж періоду відносяться перші згадки про українських козаків, які надовго стають оборонцями наших земель. Але це вже зовсім інша історія. Зверніть увагу на ханський палац у Бахчисараї, що був столицею держави, генуезьку фортецю у Судаку. Ці та багато інших пам'яток можуть розповісти нам про історію цього чудового краю. Ну що ж, підсумовуючи вище сказане, хочу наголосити, що на початок 16 століття українські землі втрачають власну державність. І розпочинається багатовікова боротьба українців за відновлення своїх політичних та національних прав. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за допомогу у підготовці до відеоуроку учневі 7 В-класу Плеченку Олегові, який є автором цієї презентації. Сподіваюся, ми були вам корисні. Пам'ятайте, емейл – можливість дізнатися багато цікавого. Щасти вам!